Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протегує обслуговуючому персоналу, чиновникам митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетам, монахам та людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утриматись від поїздок, але якщо дуже необхідно, почніть свою подорож з південного напрямку, і це принесе їй щастя та успіх. Одягатися в суботу краще в сині і фіолетові тони. Тож субота – день прийняття відповідальності і організації. Ідеальний день, щоб організувати себе на тиждень вперед. І так, любі друзі, зараз я витягну для кожного знака зодіака дві карти з колоди Таро і потім одну карту на цей день з колоди готичного оракулу. Запитаю, що він нам дасть цей день, які підказки стосовно кармічних пропрацювань. Заходьте, будь ласка, в опис, там завжди для вас оновлена і цікава інформація, мої контакти також там. Я вас благодарую за будь-яку активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І я починаю. До речі, одну секунду ще уваги вашої. Якщо когось дратує, чи я дуже швидко розмовляю, чи я дуже повільно розмовляю, ви можете відредагувати для себе швидкість, з котрою ви будете слухати будь-яке велике моє відео. Тож, будь ласочка, не дратуйтеся, а просто поклацайте. Да? Якщо не знаєте, пишіть в коментарях, я зніму маленьке відео. Навчальне, повчальне, скажімо так, да, зроблю екран, знімок екрану і навчу вас це робити. Це корисно, коли хочете пришвидшити або навпаки, да, уповільнити когось, якесь відео. І так, любі друзі, я починаю з Овнів. Овнів. Овни, привіт для вас. Дві загальних енергії. Головні. Ну, дивіться, полізла. Ай, аж чотири карти. Ну, дивіться, добре. Рицар кубків. Дивіться, рицар, паж, да? Пажи – це коли ми щось думаємо, дивіться, щось думаємо, да? Або будете тут з якоюсь компанією зустрічатися, тут, можливо, буде у вас запрошення на вечірку, кудись, на якийсь івент, на якусь презентацію, да? Але дивіться, і кубки так само, да? Всі люди дивляться в одну сторону і дивіться, до якого стану ви можете себе довести, якось, якщо будете там поводитися неекологічно, розумієте? Тут, в принципі, непогані такі хлопці, да? Можуть бути, ви можете з ними спілкуватися, або у вас будуть такі енергії, да, що ви то рицар, то паж, тобто пажи це про якесь, можливо, знаєте, як молоді енергії, захочеться чогось новенького відчути в цьому житті, да, тобто якось так егегей зробити, тому що, в принципі, паж кубків, ну, в нього все добре, да, в нього тут є і золота рибка, і кубки, ну, в них повні кубки, от, але бачите, потім може прийти криза, п'ятерочка пентаклів, це коли і втрат, да, і всередині такий хворобливий стан, ну, тобто, щоб вам просто потім не було отак. Це може казати, звісно, що не всі з вас одразу почнуть кульгати або отримають якісь, ну, саме на фізиці, да, там, якісь травми, скажімо так, да? Але це і про внутрішній стан, коли людині просто геть погано. І тим паче, дивіться, в них вони десь залишили свої останні 5 пентаклів. В них немає навіть на таксі. Тож, любі друзі, просто будьте уважні. Ще дивіться, закохані, але перевернута, да? Тобто, дивіться просто, щоб вас якась дуже крута така вечірка, да? Ну, тут може бути якась, ви знаєте, інтрижка, паж так само, да? Коли такі енергії навпаки, не з пажа в лицарі, да? А навпаки, то може так
так само сказати, що вам чогось захочеться, і, ну, тобто, можливо, знаєте, без відповідального сексу, наприклад, тому що не обов'язково. Ви можете тут, жіночка може, да, зустріти когось, і чоловік тут може і кохання навіть зустріти, але так як, якщо то буде якась вечірка, ви повинні розуміти, да, що якщо ви там всі випиваєте, ну, так там і кохання буде трошечки по-іншому, да? Ми ж бачимо людей по-іншому, ми ж для того, ну, для того люди випивають, да? Щоб трошечки змінити свій світ, да? Тобто дивіться, щоб ви так не назмінювали, що тут потім буде розход майдан якийсь, або втратити людину, тобто хтось зайде, да? Тут, можливо, третя людина, розкол відносин. Якщо це можуть бути ділові відносини так само, да? Хтось зайде, наприклад, ну, там, вибачте, на емоціях, можете з кимось там ще домовитися, та давай заходь до нас, наприклад, в бізнес, да? А ваш напарник або напарниця, вони проти. Ну, тобто, тут можуть не тільки любовні ваші пари розійтися, да? Тобто, може бути і ділова сфера теж може постраждати. Тож, любі друзі, будьте обережні, дивіться, як ви там, ну, щоб у вас екологічно проходили ваші вечірки, скажімо так. І готичний оракул, що він нам розкаже про цей день, яке кармічне пропрацювання у вас буде? Ну, дивіться, тут якщо ви ж щось вирішили, можливо, ви вже вирішили, да, розійтися, можливо, ви навмисно кудись йдете, тому що всередині ви начебто вже один-одна, да, тоді, ну, вас благословили вищі сили. Якщо ви тут якогось хочете оновлення, якщо ви, ну, не всі ж будуть трикутники, ви зрозумієте, да? Просто, можливо, це як ще післясмак якийсь, да? І тому ви в такому стані. Ну, тобто, або щось буде на вечірці, але тут благословення, да? Тобто, не думайте, що такий стан, навіть якщо ще щось зараз у вас наламається, не думайте, що то надовго і на, ну, на постійно, типу, буде. О, тому що тут вищі сили з вами, про це карта каже. Якщо ти вирішив оновитися свідомо, да, ти нічого нікому, просто ти, ну, тобто, хочеш нових відносин, да, тому що в тебе було щось погано там за третіх осіб, тоді, будь ласка, тим паче, йдіть кудись, зустрічайте. Дякую, Овни, для тельців, для вас на цей день дві карти. Ну, дивіться, тут, знаєте, тут треба вам відпустити минуле, любі друзі, треба зрозуміти, що якийсь ваш сум за минулим, він не дає вам відчути смак сьогодення. Тут і зараз треба жити, да? Ще за цією картою можуть бути зміни в житті. Оновлення одразу в декількох сферах. Ви можете тут і зустріти когось, якщо ви собі дозволите. Тут час почати життя з чистого аркушу. Але дурень поруч, да, це коли людина не хоче все ж таки брати на себе відповідальність. Людина більше в дитячих енергіях, ла-ла-ла, да, тобто людина не бере досвід з якихось своїх минулих відносин і сприймає життя, да, можливо, може образитися як дитина. Ну, от в таких буде енергіях, коли, ну, я не хочу напрягатися, працювати, там, відпускати минуле, хай буде все так, коротше, якось мене пронесе, да, ну, тут ще ви можете тоді оновити, да, і як оновлення буде не дуже коректним, да, не дуже вас буде радувати, тобто ви можете оновити тут свої сфери життя, але якщо не візьмете відповідальність, не почнете самі рухатися куди треба, а не просто там стояти на краю прірви, да, і, ну, думати, що ви зараз будете летати, ну, поки не будете летати, да, нема крил, ми не бачимо тут крил. Ну, тобто, розумієте? От, а тож тут треба вам взяти відповідальність, чому ви зараз, ну, можливо, такий застій, знаєте, в справах якісь. От, ну і відповідальність взяти, чому ви живете в минулому, що воно так дає, да? Давайте подивимось кармічну подію на цей день. Дивіться, оновлення може бути. Ви можете, якщо у вас є посил на друга, ви можете його зустріти, якщо ви знову таки дозволите і візьмете на себе відповідальність. Тому що тут карта каже, що той друг,
Це може потім бути кохання для вас, але це у вас як кармічний зв'язок з такою людиною. Він є десь у вас в оточенні. Подумайте, озирніться, хто вас підтримує. Ви, можливо, того і не помічаєте, не фокусуєтесь. Тобто ця людина може бути не дуже такою нав'язливою. Ну, тобто, да, ця людина просто бажає щиро вам завжди щастя. Тож озирніться, подивіться, хто з вашого оточення така є людина. Можливо, там і про кохання йде мова, да? Тобто тут про споріднені душі. От, але знову таки, бачите, тут треба взяти на себе відповідальність все ж таки і зрозуміти, що від вас залежить, як ви будете наодинці далі, да, страждати, але тут людина може робити вигляд, що та нічого, всі так живуть, та все нормально, ля-ля-ля. От, а насправді всередині, да, ну, можуть якісь там, як то кажуть, кошки скриптися. Дякую вам, тельці. Далі для близнюків, для вас дві карти Таро і потім готичний оракул дістану. Давайте подивимося на цей день. І так, дивіться, сила перевернута і колісниця. Сила перевернута означає, що, ну, можливо, будете в чомусь тут, ви не дуже впевнені в собі, да? Можливо, ну, якийсь все ж таки важливий день, тому що і колісниця старший аркан, да? І дві карти перевернуті. Тож, дивіться, колісниця перевернута, це як порожні поради. І тут, коли у вас нерішучість якась, да? Тобто, ви можете когось послухати, можливо, і будете десь там і розуміти, що, ну, щось не то мені там розказують, якось воно не так, все, да? Але самі чомусь тут так само будете, як, знаєте, це як підвішений, да, в такій позиції може бути. Тобто тут може бути якась у вас слабкість, хтось вас може бути, ну, брати на слабо. Тоді ваші плани будуть, якщо ви хотіли поїхати кудись, да, бо планували, тобто ваша нерішучість може вам якісь плани тут все ж таки зіпсувати, розумієте? От, якщо, дивіться, якщо це ви реально будете кудись їхати на транспорті якомусь, будьте обережні, дивіться, які у вас водій, наприклад, да, тому що тут, бачите, слабкість і може бути, ну, саме автомобіль, авто, наприклад, да, і може бути слабкість, тобто в керуванні може так розігратися, то будьте обережні в цей день, з ким ви куди їдете, да, не дратуйте водія і так далі. Будьте, ну, тобто, тут дві карти про слабкість, розумієте? За вашою внутрішньою слабкості, да, можуть бути якісь сварки, такі протистояння. І всередині вас, це може бути просто у вас всередині буде таке потужне протистояння. От, вибачте. Для когось відіграється як небезпечна конкуренція. Або навіть коло людей, розумієте? Або навіть коло людей щось можуть проти вас, да, там, типу, готувати. От, тому що вони бачать вашу нерішучість в якійсь справі. Подивіться, де ви щось там збиралися, да, кудись подати документи, можливо. Ну, яка справа стосується не тільки вас, а й інших людей. Тобто подумайте, що ви зараз можете. Вам хоча б тут показати свій намір, що ви готові себе відстоювати, розумієте? Тобто силу проявити тут вам, ну, треба. І, можливо, така ситуація буде для вас, щоб ви саме в неї ввійшли, в свою силу. Давайте подивимося зараз на готичному оракулі, що вам він розкаже. Дивіться, вам треба застосувати креативність. Ця карта каже, що якщо якась ситуація тривалий час може не вирішуватися у вас, не вистачає, можливо, вам, ну, реально сили, да? Тоді подумайте з іншої сторони про ту ситуацію. Тут карта вас закликає застосувати всю свою унікальність та індивідуальність, креативність, з якої сторони ви ще не намагались вирішити цю ситуацію. Подумайте про це. Подумайте, і тоді ви все зможете. А ще дивіться, якщо ви займаєтесь творчістю, ця карта каже, що ти тривалий час себе ніде не показував, час або прийняти участь в якійсь виставці. Якось себе треба тут презентувати, якщо ви займаєтесь якоюсь творчістю. Дякую. Тельці, далі для близнюків. Так, перевернула карти всі.
щось мене запершило. І так, любі друзі, для вас дві карти, близнюки. Давайте дивитися. Ну, чудова імператриця та десятка жезлів, да? Це означає, що у вас є мужність про новий етап, про добробут. Тут, можливо, і весілля, і народження дітей, ну або, тобто, дізнаєтесь про це, да, тільки. Тобто, тут про новий етап. Десяточка – це новий якийсь етап. І якщо вам було навіть тяжко йти до вашого добробуту, десятка каже, ти зможеш. Ти можеш, навіть якщо зараз вам, коли ви дивитесь, залишився один крок, не втрачайте віри. Тут про вселенський добробут, да? Коли у вас просто є все, що вам треба. І навіть більше, тому що тут з рога добробуту вивалюється, всього багато. О, тобто тут і про гарне здоров'я. Все, що ви тут хочете, ви можете, да, цього досягнути. По десяточці ви можете все ж таки дійти і взяти свої якісь там користь, да, куди ви йдете, дивлячись. Якийсь розвиток тут може бути. От. Давайте готичного оракулу подивимося для вас. Ну, бачите, вам треба прокачати тут віру. Подумайте, якщо вам дуже вже важко, ви кудись важко йдете, от хочете того добробуту, да? Але, ну, коли в такому ми стані, коли дуже ми напрягаємось, нам потім важко і порадуватися, да? Карта каже, готичний оракул, будь чутливим, до тебе можуть саме зараз прийти ті неймовірні ідеї, котрі треба буде втілити, розумієте? І у вас все вийде самим чудовим способом. Пам'ятайте, що завжди є світло. В темряві завжди є світло. Зрозуміло, да? Шукайте його, шукайте. Можливо, до когось треба там звернутися, до якоїсь людини, до якоїсь пані такої, да? Дякую, близнюки. Далі для раків. Дві карти для вас. Ну, чудово, чудово. Дивіться, тут може бути оновлення. Це про стабільність, це про порядок у справах у вас. Да? Тобто, коли у вас все є, ви можете тут і відпочити, можете якісь гарні звістки отримувати, дозволити собі якісь задоволення, да? Тобто тут ви вже зібрали врожай. Ну, вітаю вас, любі друзі. От, ну і король жезлів, це означає якусь гарну, чудову людину, людина зі статком або з якимось статусом, ви можете спілкуватися, бачите, він на неї дивиться, вона йому подобається, да? Тобто ви можете спілкуватися, вирішувати якісь справи з такою людиною, от, можливо, познайомитися, наприклад. В принципі, про успіх. Якщо ви тут хочете, якщо ви до цієї дев'яточки ще не дійшли, то ви зараз можете, тому що король жезлів – це реальні дії, котрі призводять і підіймають вас на рівень вище, можна сказати так. Давайте подивимось до цього оракулу. Ну, просто, що тут ще додавати? Чудові карти, неймовірно. Буде успіх, буде добробут, буде матеріальна стабільність. Клас. Плюс ще можете жоніха, можливо, собі. Да? Дивіться, спокуси, спокуси. Хтось буде вас спокушати. Можливо, бачите, для когось така людина з'явиться в вашому житті, да, і буде вас якось спокушати. Тут спокуси – це про різне може бути. От, але якщо це про кохання, да, ну, звісно, там вам вирішувати, то приємні спокуси можуть бути, да, але просто, ну, ця людина здебільшого, та він, в принципі, з моральними якостями така людина, але, ну, будьте обережні, тому що спокуси – це таке, знаєте, іноді Всесвіт перевіряє нас через рідних нам вже людей, от, і там, ну, перевірки бувають різними, тож слідкуйте, на що вас хто там спокушає, да, можливо, то буде саме, ну, якісь нові відносини. Дякую. Дякую. Далі для раків. Туз жезлів і двоєчка пентаклів. Туз жезлів
перевернути. Може якесь розчарування бути, да, на щось ви сподівалися, можуть не виправдатися якісь надії. Тут треба розібратися вам. Ну, можливо, у вас мало інформації ще стосовно якоїсь справи, розумієте? Можливо, мало досвіду, тому що і тут про пошук балансу. Двойка пентаклів – це коли у людини нема балансу, наприклад, між доходами та уходами, да, грошей, тобто інвестиціями, ну, розтрати, там, як хочете називайте. От. І тут так само, можливо, ти ще... Ну, тобто, тут треба чомусь піднавчитися, можна навіть сказати так. От, успіх може у вас бути, але він буде ще не такий великий, як би вам за тузом хотілося б, да? Егеге, туз – це потужний початок чогось, розумієте? От, тож тут, бачите, треба чомусь ще навчитися знайти того балансу спочатку, а потім уже буде у вас і розвиток. От. Карти вам кажуть, що не втрачай надії. Вчися, вчитися, да? Ніколи не пізно. Давайте подивимось, про що вам оракул каже, може щось підкаже. Ну, вам треба бачити, вам треба туди, да. Вам треба баланс, можливо, не тільки. Подумайте, у вас у кожного, ну, про гроші то точно подумайте, де у вас все ж таки дисбаланс, кудись сливаєте, можливо, да? Зливаєте гроші. От, але ця карта каже про те, що... не чинити, щоб не чинили ви опір. Тут з якоїсь ситуації ви щось довготривалий час не вирішуєте, з якоїсь ситуації як кров витікає, розумієте? І в даному випадку жнець приходить для того, щоб очистити ваш простір, тобто прибрати те, що вам отут заважає розвиватися. Тут людина, звісно, хоче більшого, але наразі, ну, важко, да, важкувато гарно жити на корабля, на човнах там кудись плисти, коли в тебе дві пентаклі. Тож тут щось треба закрити, розумієте, щоб енергію переспрямувати сюди. Ви хочете якогось розвитку, тому що туз – це ей-гей-гей, я зараз почну, я зараз розключусь, я зараз зроблю, я то, я сьо, розумієте? От, але якісь не такі дії, да? щось я роблю, але не знаю що. Ну, типу, що? Тому що енергія витікає кудись, розумієте? Розберіться, знову бачите, про знаходження балансу. Дякую вам, раки. Далі для левів. Дві карти витягну для вас з таро, загальні події енергії цього дня, і потім готичний оракул, він нам додає ще розуміння, що там в нас з таро відбувається. І так, для вас дві карти, дивіться. Шут перевернутий і імператор. Цікавий буде день тут про безвідповідальність, про якісь... Навіть небезпечні дії можуть бути з вашої сторони. Про внутрішню тривожність карта каже, якась нестабільність буде. Можливо, в справах, да, от, не буде якогось розуміння, куди йти, як йти, як просуватися. Ось. А імператор перевернутий каже про те, що тут може повпливати хтось на такий ваш стан, да, що ви не можете просуватися, не можете обнулити якусь ситуацію. Тут може якась людина впливова робити щось, да, задля того, щоб у вас був такий стан. Якийсь вплив може робити владна людина на якусь вашу ситуацію, про агресію, про ваше слабоволіє, тут карти кажуть, можуть бути неприємності. Може, це просто ревнощі, да, від такої людини, і тому, можливо, ваша якась безвідповідальна поведінка призводить до того, що у вас хтось там ревнує. Ну, це теж низькі тоді вібрації, да, тут мало приємного. Якщо ви чоловік, подумайте... Можливо, треба зробити дослідження, тому що тут може казати про імпотенцію. Ну, якщо ви тривали час на низьких вібраціях, ну, ви самі це притягуєте до себе, звісно. От, тут треба, якщо ви чоловік дивитесь, дивіться, вам треба, звісно, попрацювати з внутрішнім світом, прокачати свою впевненість собі, тому що ви все ж таки на троні, у вас є статус. Ревнощі – це коли людина в собі не впевнена. Людина не впевнена, що я гідний того, щоб мене кохали, щоб мені не зраджували. Розумієте? Ну, якщо у вас навіть такі відносини, то з ким ви тоді відносини маєте? Якщо ви не впевнені, нащо вам такі відносини? То, ну, до вас все одно тоді питання. От, то і може казати так само, да, про навпаки, про
якусь слабкість в тому сенсі, може казати, що ви не можете, у вас є слабкість, і ви не можете, нема внутрішньої сили, щоб себе захистити. От ці карти можуть казати про це, що ви в якійсь такій, можливо, зараз знаходитесь, ну, цікавій ситуації. Хтось вас, начебто вашу волю, знаєте, ну, приглушає, да, обрізає крила. Давайте подивимось, що тут по готичному оракулу цікаво. Ну, вам треба закрити цю ситуацію, розумієте? Якщо хтось має вплив такий на вас, що вам заважають жити, ви не хочете брати за себе відповідальність, ви не хочете це бачити, да? І ви за того ризикуєте, ви можете марно ризикувати тут, робити, ну, тобто, як на зло, можете щось комусь робити на зло. Вам треба закривати таку ситуацію, інакше прийде жнець і закриє її. Ну, жінця боятися не треба, він приходить, щоб очистити щось. У вас витікає кров з якоїсь ситуації, про це каже ця карта, тобто з чимось вам треба самим розібратися, прикрити якісь, вийти з неекологічних відносин, будь-яких, це може бути дитина, наприклад, ну вже доросла, на будь-який там, в будь-якому віці, да? От, і батьки. І в них може бути таке непорозуміння, коли батько постійно каже, як жити дитині, розумієте, да? Тобто з яких-то відносин треба вам їх або прикрити, або розібратися. Тобто, щоб рана загоїлася, треба вичистити там все, продезінфікувати. Да? Метафізичне я зараз кажу. І потім буде одужання. Дякую, леви. Далі в нас діви. Діви для вас. Витягну дві карти. Загальні енергії. І так, двоєчка пентаклів, дивіться, і дев'ятка мечів. Ну, двойка пентаклів про сумніви, да? Тут тривожність. Ну, тут дві карти кажуть про одне, це ваш внутрішній стан. Тут і невпевненість собі. Тут і, знаєте, коли ви можете бути і в критичному вже стані, але тримаєтесь, типу, в масці, да? Такий стан, коли я не хочу показувати комусь, я боюсь показувати свою слабкість, але всередині, ну, просто відчай, душевний біль, в якихось ви підозрах, якісь там неприємності. Хтось, можливо, впливає навіть на ваше життя, якась нерозумна людина може тут впливати на ваше життя. Або була якась ситуація, що вплинула на ваш цей стан. Тут про обмеження, коли людина здебільшого все ж таки сама себе загнала в такий стан, розумієте? З якихось причин, або втратили ви щось, або ще, ну тут ви тривалий час не виходите, і начебто нема у вас сил, да? Вже треба вам прохати, можливо, навіть про допомогу, нема ні балансу тут, ні ресурсу внутрішнього, нічого. От, тож карти вас попереджають, от, що це більше про ментал, це все ж таки, можливо, якісь та грошові у вас були втрати, але ж це така... Такий стан же вам не допоможе. Ну, він вам не допоможе вийти з такої ситуації. Тому тут треба все ж таки звернутися по допомогу до когось, відновитися, да, одужати, ну і йти далі боротися за себе, жити. Давайте подивимось, для чого це, про що це. Ризик. Десь ви ризикнули. Бачите, або вас карти попереджають, можливо, ви в такому зараз відчаї і думаєте про якісь дурниці, ну, наприклад, там, не знаю, візьму зараз останні гроші, да, і піду в автомати, піду і мільйон зараз виграю. Ну, це я саме такий легкий варіант, да, придумала. Вас тут закликає готичний оракул задуматися. Ви ризикуєте немарно? Ви точно впевнені? Про те ж, де ви хочете ризикнути, ви точно впевнені, що воно того варто. Тому що тут ви, залишаючись, можливо, на зло комусь, розумієте, ви ризикуєте піти навіть з життя, погіршуючи, може, не зовсім свідомо, але погіршуючи свій стан. Або думаєте в такому стані щось зробити ризиковане, то карта вас закликає. Подумай 10 разів, чи воно того варто? Дякую вам, діви. Далі, Терези. Терези, дві карти для вас. Загальні енергії цього дня. Бо загальні події, як піде, да? Ну, дивіться.
якась у вас криза, дев'ятка мечів, психоемоційний кризовий стан, кризисний стан, тому що це вже як накал всередині, коли людина вже не може сама про себе навіть подбати. Тут людині боляче, горяче, душевний біль, але здебільшого людина себе накрутила, тому що мечі в вашу сторону не дивляться, бачите, не дивляться, вони в вас в голові. Ви себе довели до такого стану, ви погіршуєте собі стан. Треба зайнятися пошуком балансу. Тут повинен теж бути баланс. Тут людина без ресурсу. Про який баланс, ну, можна думати, да? Ну, про нього, тобто до нього треба йти, звісно. От, тож двойка пентаклів вас закликає піднятися і почати виповнювати якісь роботи. Можливо, тобто перемкнути свою увагу. Двойка пентаклів каже, рухайся, якщо ти хочеш якогось успіху ще в цьому житті, рухайся, вставай, рухайся. Не можеш сама вийти з такого стану, звертайся до когось. Це може бути друг, може бути спеціаліст, хто вам готовий допомогти, розумієте, вийти з такого стану, якось вас підтримати. Давайте подивимось, що в нас тут по готичному оракулу. Ну дивіться, у вас така криза може бути саме для того, щоб ви відкрили, як знаєте, в омут головою кудись, щоб ви пірнули в щось своє. Коли ви почнете шукати того балансу, до вас можуть прийти гарні ідеї. Вам головне, ну, почати себе витягувати, тому що тут карта каже, в тебе є знання, в тебе є ресурс, в тебе є щось, що ти можеш віддавати іншим людям, ділитися, можливо, якісь курси вести, чомусь когось навчати, це можна монетизувати, можна робити волонтерство, будь-що, в якому форматі ти це хочеш робити, але в нас все ж таки тут є питання грошове, то подумай, в тебе є якесь хобі, ти щось вмієш все одно робити, щось ти вмієш краще, ніж інші. Подумай, що це може бути. Це з одного боку карта каже, да, що тобі треба вже передавати свій досвід або чомусь навчати інших людей. Звісно, монетизуй то. І ще, можливо, вам паралельно подумайте, щоб ви знову-таки не було часу у вас сумувати, як то кажуть, да? Паралельно ви можете підвищувати свою кваліфікацію і чомусь навчатися. Вам ніхто не може забороняти, коли така карта приходить. Це означає благосний момент саме для цього, для нового навчання, ну, будь-чого, якщо ви того хотіли, або якщо ви тут не знаєте, що мені робити, да, людина іноді застрягає в такому стані, бо вона не знає, куди виходити. Вона каже, ну куди я вийду? Роботу я втратила, ну я там пішла, да, не хочу бути там, де я був або була. Ще щось, тобто, а куди виходити? Треба ж знати, куди виходити, да? Куди я йду? Так ось, ви можете зараз і розібратися, куди вам треба йти. Вигадайте собі проєкт і мотивуйте себе вийти з такого стану. Дякую, Терези. Далі скорпіони. Для вас дві карти. Загальні події, енергії. Так, дивіться. П'ятірочка пентаклів і рицар кубків. Ну, п'ятірка – це про все ж таки переломний момент може бути. Тут людина кульгає, вони залишили свої гроші останні десь. Тут можуть бути грошові втрати, депресія, бідність або стан всередині. Да? Ну, це буває таке, якщо у вас і є десь гроші, але з собою нема, ну, можливо, то буде якийсь такий не дуже комфортний для вас стан. От. Ну, а рицар кубків – це коли людина починає вже не просто думати, як мені звідси вийти з такого становища, да? Це може ваш стан на зараз. Тут людина починає вже діяти, починає сідати, да? Вона сідає на коня, ну, розумієте, да? Сідає за кермо свого життя і починає рухатися.
Ви можете отримати запрошення кудись, можливо, це вам допоможе вийти через таку людину. Ви можете отримати запрошення. Це може бути романтична пропозиція для жінки, для чоловіка. В нас просто загальний розклад. Це може бути запрошення на якусь тусовку. Подумайте, як, що ви можете. Можливо, ви там зможете себе презентувати або те, що ви робите. Да? От, і таким чином. Ну, поправити свій стан, або це бідність як душевна, знаєте, коли самотньо мені так, от, і я б хотів би з кимось, то тут ви можете, в принципі, зустріти людину приємну вам, може навіть довести до кохання, скажімо, така зустріч, от, тому що це все ж таки про емоції, про приємні емоції, от, ну і тут ситуація, обіцяється карта, що ситуація може завершитися благосно, тобто тут може вам хтось допоможе. Може така людина буде повз їхати, як то кажуть, да? Ну, візьме вас фактично десь там підвезе, наприклад. О, тож, можливо, хтось вам або через якусь ситуацію ви можете покращити свій стан. Давайте готичний оракул для вас подивимося на цей день. Бачите, у вас може щось, або відчуття ваші запилають, або ви сам весь, можливо, у вас такий стан всередині просто, да? Коли ви відчуваєте себе в занепаді якомусь, ну, застрягли в таких, і ви починаєте тут щось ви починаєте відроджуватись, да, і тут можуть відродитися ваші і почуття взагалі до життя, да, або когось побачити, вже думали там ніколи не будете кохати і думати про то не захочете, а тут ви можете захотіти, ви можете чимось запалати. Ще ця людина, звісно, ну, каже про те, що через таку людину, якісь проекти, або бізнес, якщо у вас закривається, прикривається щось не так, або ваше хобі, щось ви покинули, тут може щось відродитися в цей день, любі друзі. Тож, дозволяйте собі якийсь все ж таки відпочинок, да, і якесь спілкування. Виводьте себе навмисно, звісно, з такого стану. Дякую, скорпіони. І далі для стрільців. Я витягну дві карти з таро. Загальні енергії події цього дня для вас. І одну карту готичний оракул. Давайте, стрільці, для вас. Дивіться, вам треба зайнятися духовним розвитком. Тут внутрішні страхи вспливуть, якісь обмеження. Тут людина сама себе накручує. Будь-яка ситуація не така, вона насправді страшна. Але внутрішній біль, були якісь втрати у вас, і внутрішній біль вам не дає вийти з такого стану. Тут, коли вже людина може навіть потребувати допомогу інших людей, вона сама вже не може з чимось впоратися. Якщо ви не зупинитеся, самі себе і далі заганяти, ви можете тут дуже сильно захворіти. Розумієте, тут треба зупинитися. Вісім кубків, навіть перевернута. Вона все одно каже про щастя, але й про духовний розвиток. Тобто вас, то щастя виведе духовний розвиток. Така криза, дуже часто вона дається задля того, що у вас відбулася зараз, як криза ідеалів буває, да, коли ми не розуміємо, в нас переналаштування всередині, і ми не розуміємо зараз, тепер хто я, тепер куди я. Ну, тобто, треба якийсь час. І будучи в кризі, ми тоді здобуваємо і знаходимо то бажання і мотивацію одужувати. Розумієте? Коли у людини більш-менш все добре, вона інертна, вона не розвивається. Ну, тобто, це треба бути вже там на високому рівні, що ти розумієш, що все одно, навіть якщо мені зараз класно, я хочу вище, тому все одно буду йти, розумієте, розвиватися. А якщо більш-менш там такий собі рівень, да, то ну, у людині все добре. Ну, є покушати там, тобто, самі бази. А тут же людина хоче відкриття езотеричних таємниць, розумієте, людина хоче якісь справи вже реалізовувати, хоче рушити в шлях. Да? Тут карта обіцяє багато щасливих моментів через духовний розвиток. Тобто вам треба на ментальному рівні з собою попрацювати. Давайте для вас витягну готичного оракула. Про що тут? Ну, бачите, звісно, тут людина застрягла, не розфарбовує, не дозволяє нікому розфарбувати своє життя. Ні, я буду страждати. Тут людина живе минулими спогадами, не дозволяє собі навіть відчути смак сьогодення, не заземляється, не тут і зараз. Людина живе в минулому. Дуже велике застрягання.
ви справді можете собі зашкодити цим взагалі побудувати якесь майбутнє. Наше майбутнє щасливе, воно залежить від нашого сьогодення. Тут вам кажуть, час розібратися з минулим, вимісти все, відпустити все, залишити собі тільки позитивний досвід і йти по життю далі. Дякую вам, стрільці. Тепер для козоріїв. Козоріги, для вас зараз витягну дві карти. Загальні енергії, енергії і цього дня, енергії та події. Ну, дивіться, тут про очельника, да, це людина, котрий він нікуди не поспішає. Навіть якщо він не нервується, ця людина розуміє, якщо в мене довгий та важкий шлях до мого успіху, до мого нового вищого етапу життя, це означає, що тут в мене буде дуже мало конкурентів. Ця людина розуміє, вона не боїться. Вона тут поспішати не буде. Вона буде кожен крок вимірювати. Як мені краще піти, щоб скоріше дійти? Якщо я буду по прямій, а потім я буду завертати? Ні, це буде довше. Я піду навпростець, наприклад. Да? Тобто тут пустельник, він підсвічує кожну ситуацію зсередини. Це про мудрість, про інтуїцію, про помірність знову таки. Тут треба краще зупинитися, ще раз зупинитися, да? І звірятися з собою. Я точно йду зараз туди. Я точно все роблю правильно. Тут про самопізнання. Де я в цій ситуації? Я для кого це роблю? Я куди це несу? Мені буде щастя? Мені буде користь? Тобто тут людина все ж таки діє і в своїх інтересах. От, ну і звісно, можуть бути якісь мандрівки, можливо, ви у відрядження поїдете стосовно своєї справи, свого нового життя, можливо, ви мандрівка у вас, знаєте, переросте в новий етап, тому що десятка – це вже все ж таки про новий якийсь етап в вашому житті. От. Тобто, нікуди не поспішайте. Думайте, вивіряйте, перевіряйте все, і буде вам щастя. Вам допоможе ваша інтуїція, ваш розвиток, ну і ваша мужність, але сила вам буде дана. По десятці у вас є сила, вона вам дана. Головне, щоб ви її сюди спрямовували на досягнення все ж таки своєї мети. Ну, давайте подивимось, що буде оракул. Дивіться, тут про ризик, бачите? Чому ця карта, да, пустельник прийшов, він каже, не ризикуйте, тут можеш ризикувати, подумайте, чим ви ризикуєте. Можливо, ви зібрали вже якийсь врожай, хочете в одну справу, наприклад, якусь вкластися, але вона може виявитись не дуже продуманою, не дуже перспективною. Тобто вам кажуть, не поспішай і тут, не ризикуй марно, подумай 10 разів. Ризик – це добре, іноді треба ризикувати, але ризик повинен бути виправданим, і ти повинен розуміти, що ну, це тобі, як то кажуть, не аукнеться, да, а добром повернеться. І так, дякую, козоріги. Тепер для водоліїв. Водолії, привіт! Для вас дві карти витягну, дві загальні енергії на цей день. Так, о, сьогодні дві, розумієте, а то ж вам постійно вилазило багато, да? Ну, інші можуть сказати, а чому так? Ну окей, дивіться, дев'ятка мечів, це про якийсь душевний біль, любі друзі, в цей день, да, може, можливо, якась стара рана ще не дуже загоїлась, наприклад, от, можливо, ну якась нерозумна людина якось буде вам впливати на ваше життя, да? Ну, якісь мови можуть бути і все ж таки не дуже такі критичні тут моменти, тому що вона полегше, коли перевернута ця карта, але все ж таки, ну от щось може вас ранити, да, в цей день, або ви в такому стані з інших причин все ж таки ще не відпустили якийсь біль. Так карта тройка кубків каже, дозволь собі щастя і радість, дозволь собі задоволення. По цій карті ви можете вкладати, інвестувати гроші в себе, ви можете собі щось тут дозволяти купляти, ви можете влаштувати якесь свято, можете самі ініціювати якесь свято, ну, будь-яке, да, щось там
у вас вийде. Тут може якась справа у вас в цей день гарно і вигідно для вас скінчиться, і ви захочете то якось, ну, відмітити для себе, да? От, але тут так само може бути в такій позиції карта каже, що може бути і трикутник, може бути поява суперника. Ну, дивіться, поява суперника, трикутник – це не остаточно. Можливо, люди почнуть, наприклад, комунікувати тільки, да? І потім то може кудись там перерости. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви того не хочете, будьте просто ближче до внутрішнього балансу. Вас тут закликають цей день до балансу, тому що ви в такому настрої можете на себе дуже багато, наприклад, витратити, а потім будете не дуже задоволені, розумієте? Тобто якісь можуть бути і навіть незаплановані, ну, дії стосовно того, щоб собі принести задоволення якимось чином, да? Або, можливо, тут секс якийсь, такий кекс пролетить, котрого ви не чекали, не думали. Давайте подивимось, цікаво, що це в нас буде по цьому. Ну, тут про нові можливості, бачите, тут про нові можливості, але візьмете ви їх або не візьмете, від вас залежить. Тобто, про що? Тут кажуть про трикутник, або про появу у вас суперника, або ви кудись там, можливо, захочете. Тобто пропозиція до вас буде, цей стан може вас, в принципі, і привести до того, що ви візьмете якусь негарну пропозицію. Тут про те, що вам будуть приходити якісь можливості. Якщо ви хочете розпусти, ну тоді беріть. Просто це карта каже, що в тебе будуть нові можливості. Але що ти з тим будеш робити? Вибір тут за тобою. З одного боку, да, дозволь, тому що це може вам тут не про трикутник, а може про те, що ви будете щось святкувати і вам хтось щось запропонує. Ну, наприклад, ви гарно почнете співати. Ну, я зараз так, що прийшло в голову. Хтось почує, скаже, слухай, а ти не хочеш там ввечері підробляти в мене, там десь поспівати? Чоб і ні. Тобто тут про нові можливості, котрі ви можете взяти, можете для себе не взяти. Ну і, звісно, якість можливостей теж залежить від вас. Да? Чого ви хочете в цьому житті такі, скоріш за все, можливості і прийдуть до вас. Ну і дякую, водолійки. Тепер для риб. Риби-риби, привіт. Давайте для нас витягнемо дві карти. Дві карти на цей день. Дев'яточка жезлів, дивіться, вау, і тройка кубків. Ну, буде якесь свято, дев'ятка жезлів перевернута, да? Каже про внутрішню якусь агресію, невлаштованість може бути і в домі, і в родині. Якесь буде незадоволення з собою, можливо, у когось це будуть просто муки творчості. Просто тут не треба злитися на когось. На інших не треба злитися. Ну, ви зробили якісь помилки, ну, треба то прийняти та відпустити. Все. Тобто, працюйте в цей день зі своєю внутрішньою агресією. Тому що, якщо всередині з нею нічого не робити, вона може перерости, да, в агресію до інших. Ну, такі ситуації будуть підтягуватись. От, тут просто про те, що якісь, все ж таки, у вас десь мало досвіду. Ну, або ви його ігноруєте, да, від своєї, можливо, такої втоми. Тут все ж таки людина 9 жезлів настругала, ну, це нелегко. От, ну, а тройка кубків, дивіться, знову тут про емоції так само. Карта каже, тримайся балансу, бо ви можете через бажання дозволити собі щось, якось якесь незадоволення в собі, да, прикрити, наприклад, ви можете дозволити собі великі прям розтрати, да, великі придбання. А потім ви, все ж таки карта перевернута, ви можете бути не дуже задоволені тим, що у вас вийшло, тим, що ви купили, придбали собі. Також може бути веселощі, свято якесь, якась ситуація, в принципі, тут може з користю для вас розвернутися, закритися, да? Ви можете щось вирішити, можливо, то потім і захочете відсвяткувати. Але ще карта застерігає вас, що може бути тут з'явитися суперник у вас, або суперниця, або трикутник, може з'явитися трикутник. Давайте прям подивимось, а що це? Ну, дивіться, трикутник не завжди каже про коханців, саме трикутник може з'явитися
наприклад, в діловій сфері, якщо вам кохання не актуальне, якщо ви ну взагалі ніяк не налаштовані, звісно, він не може з'явитися, той трикутник ніяк. Але тоді означає, що може бути не дуже екологічно. Ну, ви можете під впливом емоцій своїх з кимось про щось розмовляти, там домовитись, наприклад, якийсь бізнес розвивати, а потім виявиться, що просто бла-бла-бла, і ви, і інші. Ну, тобто, розумієте, щось тут може бути просто потім не так з тими відносинами. От. Ну, в принципі, карта про задоволення від їжі, від сексу, все таке може, якщо хочете, то беріть, звісно. Давайте подивимось все ж таки, да, готичний оракул, давайте, кармічний, що тут буде? Тут, бачите, тут треба закрити. У мене аж бусики злетіли. Тут треба закрити якусь цю ситуацію. Треба закрити. Ви через незадоволення собою, ви зливаєте, скоріш за все, гроші. Да? І жнець приходить, можливо, саме він і приходить, щоб ви злили ті гроші і зрозуміли, що відпусти вже той біль, відпусти ту агресію. Чому ти постійно незадоволений? Дивись, скільки ти всього можеш. Да? Тут треба якусь ситуацію для себе закрити, котра болісна для вас, розумієте? Ну, можливо, саме відношення, щось ви думаєте, не того досягнули, або, ну, щось у вас тут не так, да, якесь незадоволення. А ця карта каже, що з якоїсь ситуації кров витікає. І тому жнець може прийти і ну, відрубати те, що вже нам не треба. Да? Але може бути не екологічно, бо тут людина ну, не дуже про це, як я бачу, думає. Да? Вона, риби можуть просто уйти в веселощі, щоб просто не думати. З одного боку можна перезагрузитися, але куди то призведе, теж треба думати. Да? От, ну, цікаво. Я, звісно, буду відслідковувати так само, як в мене що... Я хочу запитати, що треба закрити, яку ситуацію. Давайте я ці карти залишу, тому що ну, тут не дуже зрозуміло. Трикутник тільки може бути. Можливо, ви, якщо ви вже в трикутнику, да, тоді треба закрити якісь, можливо, не екологічні. Давайте я запитаю, яку ситуацію треба... Ну, про що жнець? Про що він каже? Шістка жезлів, дивіться. Це про конкуренцію. Тут вісрочки викликані віроломством, тобто щось ви могли чогось вже досягнути, да? Але якось не виходить, от щось за спиною у вас роблять, шахрайство якесь, розумієте? Можете прийти, або ви прийшли кудись до мети не першими, да? Як ворог підіймає зараз голову, і тому жнець може знову-таки ну, допомогти голову йому відрубати. Тут якась ситуація, бачите, дев'ятка жезлів, ця ситуація, можливо, вже тривалий час, вона йде, да? І тут емоції вже, ну... Можуть, знаєте, скакати, може бути в собі така невпевненість знову таки, да, гей, я краще там, ну, піду вип'ю, щоб не про що тут не думати, ще щось. Будьте обережні, можливо, буде знову якась зрада, розумієте, в вашому оточенні. Знову таки, це не означає тільки, що, ну, хоча підтверджує, да, що може бути, можливо, вам треба вийти з таких неекологічних вже відносин. Ви бачите, тут дві карти про зраду кажуть, ну, це теж про неприємності і так далі. О, тож, якщо в цей день будете, дивіться ще, тут, мабуть, довіру ще треба прокачати, розумієте? Тому що ця карта попереджає, якщо ви в цей день хочете щось підписувати, якісь контракти, можливо, будете щось святкувати, то там теж може щось виявитися не так. Контракти взагалі в цей день краще відкласти, не поспішати нікуди, не купляти нерухомість. Можливо, ви ну, якось не дуже свідомо до того будете відноситися, ще щось. Тому що тут з нерухомістю може бути щось не так. Або підроблені документи, або інші контракти, щось там будуть якісь підводні камні, розумієте? То треба не поспішати. Подумати з якихось відносин, просто вийти, якусь ситуацію, значить, прикрити самим. Все, до свідос, я цього більше не хочу. Ну, виходить тільки так, любі друзі, щось у нас треба знову-таки, нам треба щось самим відрубати, ну, або він прийде і все одно, тоді просто буде боляче. Ну, іноді виходить тільки так. Любі друзі, я бажаю всього самого найкращого, хай небо буде мирним. Запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення. З повагою, Софія.